Так, всім привіт. Відео на тему по електродах, не про мобілізацію, хоча це на сьогодні також дуже актуально. Дивіться, які у нас електроди сьогодні приїхали, таких, що не було на нашому каналі. Зараз ми трошки розкажемо, щоб ви були в курсі. На упаковочках одне пише, я кажу, це не якісь неофіційні електроди, неофіційні. Зараз ми покажемо і розкажемо. Я зараз вам покажу, карту з собою привіз. Так, дивимося. Те, що тут пише таке. Електроди 7018. Видно, так? І електроди 7015. І електроди трійочка 7018. Ну, пише МР3, класик. Кажу, не знаю, які там їх привозять, як їх вивозять. Ну, а цих дефектів особливих немає. Бачимо, який є поясочок, таке місце там буває, раз відламається намазочка. Бачимо, теж такий поясочок на цій. О, тут є, знаю, на відео можна передати це чи ні. Отакі, бачимо, відміна кольору. Тут дефекти трошки намазки є. О, але вони нам, ну, на роботу не впливають. Так, давайте почнемо із 7018. Це електрод з основним покриттям, аналог УОНІ. Вони аналогічні. Ну, там ми на одних сайтах пишуть для кораблебудування, на інших для... Ми бачимо, які є раковини. Трошки з дефектами вони десь ідуть. Для того їх дешевше продають. Десь буває, що трошки відламається, не в цього. О, бачимо, тут взагалі отаке. Отакі ці електроди. Дешевші. Дешевше. Деякі електроди практично ідеальні. Дивіться, ми працюємо електродами УОНІ 1355 постійно, вони у нас є. Десь там перші проходи, десь там прифатки робимо, хоча їм прифатки якби не зовсім зручно робити, але прифаточки дуже міцні, дуже надійні. І зараз у нас є тут Фрунзе, ми про них окремо розкажемо. Електроди дуже файні. Хто там писав, що вони погано запалюються? Як стандартні кулоні. Запалюються, якісні, але трошки плюють вони. Трошки плюють. Дивіться, приїхали 7018 сьогодні спробував. Вони настільки м'ягенько варять. Настільки м'ягенько. Дивіться, нічого ніде не чишне. Спеціально я так робив, щоб не видно було, що не чишне. Це варилося електродом 7018. Я тут бачимо прочищений шов. Нема таких пузирів бульок, як в електродуоні, що влягає щільніше. Ну, відео вам не передасть, тим більше у нас камера така. Бачимо, який шлак. Шлак такий коричневенький. Нагадує, такий електродик ось ми були, це L39. До речі, тут теж десь писав в одному сайті, що для жаров. Зварки жаростійкі стали, бачимо, просто ми ще нічого не чистили. Нічого не чистили. Трошки, трошки шлаку. Жодного бризка. Настільки приємненько варити. Ну, запалюється, в принципі, як УОНІ. Ну, УОНІ, дивіться. УОНІ різних виробників запалюється по-різному. Давайте зараз ми тернемо трошки цим йоршечком, щоб побачити якість шва. Зараз ми наші окуляри, там ми їх теж по їх відео показували, китайські. Трошки вони, форма їх неправильна. Так, вугарочка бошовська в нас. Тернемо. Варили ми зверху вниз, і тут бачимо електрод на місці закінчиться, трошки так шов. Отака якість шва. Отака якість шва. Я думаю, що навіть на нашій камері можна побачити цю якість. А це варилося електродом АНО-36, континент теперішній. Оце було все в бризга, це вже ми зрубували з зубильцею. Так, зубильце, отаке. Зубильця на скорлупку, це ресора, на ресорі наварено такий сплав, ми робимо самі, додаємо чавун до сварку, починається міцно.
і зрубав ці бризки. Тут оце було бачення кишов. А і на це і дивимося. Ну якось треба тих електродів. Я взяв континент, якось його треба потрошки. Тут бачимо задня стіночка, це вторинне повітря. Низ і зад котла, він десь там стоятиме до стіни, його не видно буде. Єдине, що коли будемо там відправляти, клієнт прийде, подивиться, скаже, о, так якісь зварювальники. Розумієте, якщо робиться все якісно, має бути кожен шов, де його видно чи не видно, в будь-якому місці, ззаді, там бачимо внизу, він має бути якісний шов. О, це такий шовчик лягає цими електродами. Щільники. Тут бачимо трієчка метал на невеликому струмі, так раз на весу. Ну він там не то ж таки аж так розпливається, він з основним покриттям шов не пливе, так як там, наприклад, оці електроди там воно пливуть, так? Він так не пливе. Ну це воно 20, він теж не сильно пливе. Якщо воно 36, він більше пливе. Ну справжній 36, не такий, як континент почали робити. Отаке, електроди файні, мені сподобалося. Будемо ще замовляти, якщо знайдемо такі. Розумієте, це ну, не завжди воно є в наявності. Далі, що в наших упаковочках? 7015. Це той самий Uoni 1355, навіть не аналог, це і є Uoni, просто він по-другому маркується. Варить як Uoni. Варить дуже приємно. Ну і повторне запалювання. Знаєте, ну, якщо Uoni вариш із такою затримкою, то повторне запалювання завжди погане, але нормально. Файно, мені сподобалося. І трошки менше бризгає, менше плюється, ніж БАД. Такого напльованого немає. Гарніше варить. І запалиться файненько, все питань немає. І 7018 четвірочка. Бачимо, він взяти по намазці. 7015 тонша намазочка. Хоча метал такий самий, а намазочка тонша. Ну, тобто навіть на виході буде менше нас, більше ми переплачуємо. Ну, бачите, трошки десь щось відламане, кажу, це якась некондиція. Некондиція, там теж дефекти бувають по намазці. Дефекти по намазці бувають, бачимо, там щось, бачимо, тонша намазка, бачимо, тут товще, якесь приплюснуте, отаке. Ну, 7018, варить файно. Але до повторного запалювання, коротше, ну, їм працювати, ну, набагато гірше, ніж 7015. Щось трієчка, 7018, прекрасно працювати, а ці такі, ну якщо без відриву, почав що, перше запалювання добре, без відриву, в принципі, вони варять теж файно, але вже, ну, трошки не те, скажімо, ну і там десь намазка відбуває, що десь відламується, якась гірша якість їх, якась товща намазка, якось більше шлаку, трошки не те, ну чаще їм працювати, але якщо таке там, ну, наприклад, тут шов такий перший прохід зробити, і тут ніде не кутовий, ні треба там шлаку виганяти, нічого, без відриву, довгі шви. В принципі, воно підходить дуже добре. Ну, начебто все розказав. Теж сьогодні хотів розказати. Є запитання, пишіть. Як кажуть, це вже інший, це R145, ми раніше знімали по ньому конець відео. З основним покриттям електроди не сильно відрізняються, але все одно різні виробники. Кажу, цей жодного бризка, 7018, трійочка, жодного бризка я не знайшов. Оце був бризк, то він, напевно, раніше був якось від іншого електрода, ну, там на середині проварене вторинне повітря. А вже оці континент, то настільки бризкають, що нервують вони трошки мене, але якось ми їх набрали, будемо потрошки їх розварювати. Все, дякую всім за перегляд, пишіть. Дзвоніть, як то кажуть, заходьте, всім до зустрічі.